одним із резонансних злочинів, який був скоєний на території області, це було вбивство на фоні сімейного скандалу, річ сусідської суперечки. Сусід з нарізної зброї розстріляв свою сусідку, випустивши в неї 8 куль. 6 куль попали в людину, чим причинили їй миттєву смерть. Як з'ясувалося, конфлікт щодо меж земельної ділянки між сусідами тривав декілька років. Під час чергової сварки 57-річний чернівчанин вистрілив у жінку з мисливської зброї. І від отриманих вогнепальних поранень 72-річна мешканка обласного центру померла на місці події. Наразі слідчі кваліфікують дії підозрюваного за ознаками злочину, передбаченою статтєю 115 частиною 1 «Умисне вбивство». Зловмисник затриманий та перебуває під вартою. Ми бачимо двоє немолодих людей, практично за дрібниці, і людина 57 років позбавила жінку, сусідку через межу земельної ділянки. Такі факти неприпустимі. З місця події цей чоловік зник, після чого його було затримано і доставлено до органів внутрішніх справ. Користуючись нагодою, звертаюсь до жителів нашого краю. В цей нелегкий час я розумію, що всі знаходяться на такому душевному переживанні, один одного прощати і підтримувати. Не один квадратний метр землі не коштує життя людини.